Ох, дівчата, як же приємно іноді почути «я перед тобою на колінах». А я хочу сказати вам, дівчатка, що чоловіки таке кажуть після того, як ви покажете, що ви справжня майстриня, або смачний борщ приготуєте, або хату гарно обставите. Для цього я сьогодні запросила нашу гостю, Тетяну Курочкіну. Вона у нас адміністратор студії декору та флористики «Букетики». І сьогодні ми разом з нею зробимо гарненьку новорічну іграшку. Ви зможете її повторити у себе вдома. Ваш чоловік прийде, подивиться і скаже: «Люба, я перед тобою на коліна». Тож, привіт, Тетянко. Доброго дня. Давай розкажемо нашим телеглядачам, що нам для цього знадобиться, для того, щоб виготовити іграшку. В первую очередь мы сделали вот такую заготовку из пенопластового шарика, который обмотали бечевкой. Это и будет нашей основой для нашей игрушки. Мы, когда обмотывали, мы, я разумею, садили его на клей. Да, обязательно нам нужен силиконовый пистолет и стержень для него. То есть это и послужит основой. Ну, продолжаем. Украсим мы его бусинами. Вот такие бусины у нас разного цвета. Це можуть бути звичайні, чи для цього термопістолету у них якісь особливі? У них є одна особливість, це так називаємо полубусини. Тобто у них одна частина плоска, а друга випукла. Угу. Ось так от вони виглядять. Вот. І ми зможемо гарненько їх прикріпити. Так. Да. Також нам потрібні ленти різного розміру. Я бачу, у нас такі гарненькі бантики є. Хочу їх трошки показати нашим телеглядачам. Да, мы будем позднее использовать для украшения именно такие бантики. Я сейчас покажу, как их делать. У нас есть очень много бантиков, и беленькие, и синенькие. Вот такие есть из органзы. Эта лента называется органзой. Как поветренные. Да. Ну что ж, мы приступим к изготовлению нашего шарика. Нам необхідно буде покривати клеєм одразу, як ми будемо прикріпляти цю бусинку, чи треба? Да, ми вибираємо зараз спочатку цвітову гаму, тобто на яку ми определяємося. Я думаю, що ось такі сірі і молочні будуть у нас. Ми непосередньо наносимо клей на саму бусину і кріпимо її. Скільки необхідно протримати бусинку на іграшці для того, щоб вона не відклеїлась і гарно трималась? Як тільки пістолет розігрет, мы можем уже приклеивать, это будет видно. Пока мы сделаем несколько бантиков, которые понадобятся нам именно для нашей игрушки. Я бачу, у нас там такие гарненькие, ревненькие, у меня никогда такие не выходят. Не, если я много поморочусь, до часу... Есть определенная технология. Ух ты! Называется на вилочке. Вот. С помощью пальчиков ловких мы делаем красивый бант. Затем отрізаємо нам ненужні. Слухай, я думаю, що треба буде зараз повторити. Обов'язково. Як казав Віктор на нашій минулій зустрічі, подождіть, я записую. Обов'язково. Ти можеш взяти ось цю от ленту. Тримаю. Що необхідно з нею зробити? Смотри, я тобі показую. Положимо її ось таким образом. Зараз ось так положила. Протягуємо немножко. Так. Оберечуємо вокруг ручки. Так, тримаю. У нас получается вот такая вот картина с этой стороны. Ось так. Теперь вот этот край нам нужно наложить на этот. Ось так, навхрест. И туда ее проталкиваем между пальчиками. Ага. И она має выйти за... Да, она у нас выходит с этой стороны. Зараз. Перед вот этой, с левой стороны. Дістала. Так, смотри, теперь обратно поворачиваем ручку вот таким образом. Так. И держим за край. Тримаю. Вот здесь у нас получилась петелька, в которую мы заправляем наш бант. Снизу, да. Заправляю. И вверх вот сюда. Ой, куда? Вот так. Немножко подвигаем. Ага. Вот так. А, мы снизу до верху. Да. И вот сюда. Так. Боже. А теперь затягиваем. А! І в мене вийшло, друзі, це справді легко. Хочу вам показати, все на пальчиках, в мене тримається бантик. От уже видно форму нашого банта. Ось так, як він виглядає ззаду. Ми його затягнули, зараз можна знімати. Так, вже можна знімати. І виходить ось такий гарненький бантик. Досить таки просто. Тепер акуратно срізаємо уголочки. Ух, яка краса. Тепер я знаю, що свою ялиночку можна прикрашати ще й гарненькими бантиками. Звісно, я більше того скажу. В 2015 году, под конец, именно актуальным будет украшение елки на 2016 год бантами. Только определяемся с цветовой гаммой. Это должны быть три цвета, то есть два основных и один сопутствующий. А какие кольори есть сейчас трендовыми у украшения елиночки? Цвет ванили обязательно и лавандовый. Mm. Вот такие.
такие прекрасные банты у нас получились. Я також трошки відріжу себе. Да. Як правильно це гарненько зробити? Ось так навкрест. Складываємо вдвоє. Угу. І вот так накрест відрізаємо. Ух ти! Та я просто майстриня. І так же само второй можеш повторити. Мені також сьогодні скажуть, я перед тобою на колінах. Обязательно. Ось так. Опа. Отлично, такой замечательный бант у нас получился. Яка краса. Не можу собою напишатися навіть. Вот такой же красивый. Боже. Так, а теперь мы берем наш, который мы будем использовать для нашей игрушки. Вначале. И будем его крепить на нашу игрушку. Этот будет крепиться у основы игрушки. Ось мене зацікавило питання, чи необхідно пропрасувати цей бантик, щоб він не розв'язався, щоб він гарненько? Як правило, вот така техніка зав'язки дозволяє нам добитися того, що бант ніколи не розв'яжеться. Не розв'яжеться. Ніколи. Навіть якщо сильно захочеш, ніколи він не розв'яжеться. Гладити, як правило, його не потрібно, тому що лента нова. Тобто лента уже сама по себе дуже гладка і ровна. Вот так мы крепим. Прикрепили бантики, одразу такой святковый настрой. Сверху мы возьмем маленькие бантики из органзы. Танюша, я хочу тебе еще запитати, які ще іграшки є популярні? Ось ми бачимо, що взагалі зараз іграшки під старину. Як вони виглядали раніше, так зараз їх і роблять. Основной мотив сейчас того, чтобы добиться результата, чтобы игрушка все-таки не разбивалась. Так как детки очень любят наши елки, которые мы ставим. А у деяких навіть не дітки, а й котики. У мене у знайомий кіт, як тільки вона поставить ялинку, кіт на неї пригає і збиває. Таке враження, що він з нею грає у теніс або у гольф. Мені вообще кажется, що коти просто ждут этого времени, когда поставят ялинку. Місія здійснена. Да. Вот. И поэтому шари, которые не б'ються, они будут очень актуальны. А що в нас під цим дротиком, що знаходиться, яка кулька? Пенопластовий шар. Вони є абсолютно різного діаметра. Тобто не потрібно вистругувати самому з пінопласту? Ні. Робити пінокіо? Я хочу сказати, що всі матеріали, які ви побачите сьогодні, і в тому числі пінопластові шарики, ви можете приобрести у нас в студії. І самі зробити ось таку красоту. Тож ми продовжуємо, і зараз, я так розумію, будемо... Да, ми будемо зараз клеїти непосередньо бусини. Тож ми обрали лавандовий колір, актуальний. Так. Ми будемо хаотично їх клеїти, чи у якомусь порядку? Ні, у нас є определений порядок. Вот. Вначале ми приклеїмо бусину в середину нашого банта. Щоб скрити всі нерівності, можливо, десь щось стерчить трошки. Так, і ми його... Мы его украсим таким образом еще дополнительно. Прикрепили. Одразу інший вигляд. Так. Теперь мы возьмем молочную бусину. Бусинки наши також летають. Они очень прыгучие. Якщо дехто ще не зовсім вміє користуватися таким пістолетом, якщо дуже багато клею нанесеш, як виправити цю ситуацію? Якщо він вже висох, його можна зрізати акуратненько канцелярським ножом. А якщо ще ні, і все пливе, на жаль, дуже багато? Дуже швидко, легкими касаннями пальчиков, так, щоб не обжечься, тому що це все-таки температура, силикон гарячий. Сохранять меры предосторожности обязательно. Зрозуміло. Аккуратно растереть и снять его. Он получится легкой пленочкой. Потом мы его снимаем. Зрозуміло. Вот так вот мы наклеиваем наши гуцики. Наши маленькие гуцики. Да. И наш шарик преображается. Более того, я хочу сказать, гирлянда, которая будет впоследствии на елке, она будет отражаться в этих гуциках. Да, и она будет очень красива. Ми робимо у таких дещо пастельних тонах, а якщо зробити яскраву іграшку? Можна. Можна зробити ярку, підібрати зарані матеріал, який ви хочете. Допустим, опять же, це має бути три цвіти. Цей рік, 2016-й, це рік мавпи.
Ось мені цікаво, якщо рік червоної мавпи і зробити червону іграшку, які кольори мають бути допоміжними? Ми можемо використовувати молочний, ми можемо використовувати цвіт ванілі, ми можемо використовувати цвіт молочного шоколаду. Вони будуть вигідно доповнювати. І, звісно, білий, обов'язково. Тож, як я розумію, наша іграшка вже готова? Да, мы в ней еще прикрепим небольшой бант, который будет дополнять его. А пока мы будем клеить бант, я пропоную нашим телеглядачам продивитись нашу рубрику «Истинна азбука», в якій Іринка Федоровська буде вам розповідати, які ж мандаринки є корисними, чи дійсно мандарини для деяких людей є забороненими, яка у них шкода, яка користь. Отже, ви подивитесь, чи справді цей новорічний продукт варто з'їсти саме в новорічну ніч. Давайте подивимось. Мандарин – це дерево висотою не більше 4 метрів, густо покрите дрібним зеленим листям, а в період дозрівання – помаранчевими плодами. Батьківщина мандарину – Китай. До нас він потрапив порівняно недавно, в позаминулому столітті, але дуже швидко прижився. Звичайно, головне в мандаринах – це плоди. Невеликі, від 3 до 6 см в діаметрі, вони злегка плескаті з двох сторін. Колір залежно від сорту відрізняється від світлих відтінків жовто-помаранчевого до темно-помаранчевого. У стиглих плодів мандарина шкірка частіше тонка і легко відділяється від м'якоті. Характерною особливістю мандаринів є вміст в них великої кількості вітаміну С. Крім цього, мандарини насичені пектиновими речовинами, мінеральними солями, вітамінами та ефірним маслом. Говорячи про користь мандаринів, відзначимо, що найкорисніша їх властивість – це здатність відновлювати втрачені нашим організмом за осінньо-зимовий період вітаміни. Мандарин добре втомовує спрагу та насичує організм потрібною кількістю аскорбінової кислоти, а також при простудних захворюваннях частково сприяє зниженню температури, а шкірка мандаринів полегшує кашель та покращує травлення. Незважаючи на свій прекрасний смак та безперечні корисні властивості, мандарини можуть і нашкодити людині. Цей цитрус протипоказаний людям із запальними кишковими захворюваннями, виразковою хворобою шлунка, а також страждаючим гастритом. Мандарини сильно підвищують кислотність, крім того, можуть заподіяти шкоди ниркам при гепатиті, нефриті та холециститі. Мандарини містять велику кількість цукру, отже надмірне їх поїдання може викликати цукровий діабет, а тим людям, які вже страждають цією недугою, також рекомендується з обережністю ставитись до мандаринів у своєму раціоні. Природно вибирати мандарини потрібно уважно. Простежте за тим, щоб шкірка мандаринів була неушкодженою, без слідів гнилі та цяток. Занадто стиглі мандарини довго не зберігаються. А зберігати їх не складно. Мандарини пролежать досить довго, якщо помістити їх в спеціальний відсік холодильника, в якому підтримується свіжість та користь овочів і фруктів. Зберігати їх слід при температурі плюс 6 градусів та підвищеній вологості. Дуже важливо не дати їм засохнути. Мандарини є символом багатства. Вони наповнять ваш дім прекрасним ароматом та подарують передчуття незабутнього свята. Отож, друзі, ми вже завершили приготування нашої іграшки. Я пропоную нашій майстрині показати її на камеру і сказати, що ми ще додали до неї. Ми додали в общому використанні 4 банта, украсили тильну частину, використали полубусини двох цвітів, ленти атласні і органза. Ти знаєш, мені вона нагадує таку невеличку лялечку, гарненька з намистинками. Боже, яка краса! Кстати, можно сделать это в виде глазок, ротика, то есть и можно сделать небольшие смайлики. Да, да. Отож, я из такой великой пошаной несу нашу новорічную ялиночку на нашу новорічну іграшку, на нашу новорічну ялиночку. Я, мабуть, повішу її на найгарніше місце на верхушці. Для мене завжди верхушка це було найголовніше місце, я туди завжди вішаю іграшки, мені подобається найбільше. Як ви бачите, краса, я навіть поверну трошки краще, щоб вам було видно, як гарно вона у нас виблискує. Ось так. О, наша невеличка лялечка.
Отож, друзі, я нагадую, що сьогодні до нас завітала Тетяна Курочкіна. Вона у нас майстриня студії декору та флористики «Букетики». Це наша не остання зустріч. Ми навчимося з нею ще багато гарненьких іграшок, прикрас, подаруночків робити у прямому ефірі. Ви можете спостерігати за її роботою також у наших сюжетах програми «Новий день».